Наша шана до великої постаті міцніє з кожним роком. І ми розуміємо сьогодні роль і значення Тараса Шевченка, які є безцінні, особливо в теперішній час. Сьогодні пророчі Тарасові слова актуальні, як ніколи. І кращі сини України, взявши знову зброю, пішли захищати свої сім'ї, нашу державу, майбутнє українського народу від північного сусіда. Як і багато років тому, московські правителі знову хочуть поневолити український народ. Але я переконаний, що мужні захисники України не дадуть збутися хижацьким планам агресора, і в Україні знову запанує мир і спокій. Дорогі буковинці, будьмо гідні пам'яті сина великого українського народу, шануємо, цінуємо, любимо, любимо слово великого кобзаря, батька, духовного батька української нації. Слава Україні!